Традиційно на Миколая засвітили головну ялинку і в Києві, на Софійській площі. Там зараз працює наш кореспондент Даніїл Снісар. Він на зв'язку зі студією зараз. Даніїле, вітаю. Розкажи, як усе було і, до речі, яка атмосфера з огляду на карантинні обмеження? Вечір добрий. Так, дійсно, новорічну ялинку на Софійській площі вже запалили, годину засвітили, годину тому. І дещо відбулася така позаштатна ситуація. Після того, як ялинку засвітили, відбулася пожежа. Після фейерверку почали трошки горіти новорічна ілюмінація, проте протягом кількох секунд пожежу вдалося загасити і, в принципі, свято продовжилося далі. Цьогоріч ялинка повністю штучна, вона обійшлася у 5 мільйонів гривень, зроблена з понад півмільйона гілок і верхівку прикрашає зірка за 75 тисяч гривень. До речі, цією зіркою замінили капелюк, цей скандальний, про цю історію ми всі чули, через те, що капелюк чомусь не сподобався українцям, і вони почали це критикувати у мережі. Свято відкривав і різдвяне містечко Святий Миколай, компанію йому склав мер столиці Віталій Кличко. Я дивлюсь, і Святий Миколай без маски, і багато хто з вас також без маски. Кожного дня звертаюсь до всіх, будь ласка, вкрай важливо обережно ставитись і до свого здоров'я, і до здоров'я всіх нас оточуючих. На Софійській площі чимало людей, і треба зауважити, що про жодну соціальну дистанцію говорити тут не можна. Люди стоять впритул один до одного, і більшість, на жаль, не дотримується карантинних вимог і маски не одягають. Ось що про цю атмосферу таку карантину святкову розповідають гості цього заходу. Подивіться, яка соціальна дистанція. Який сплеск захворюваності ми будемо мати буквально через місяць? Але в якійсь мірі атмосфера завжди святкова. От. Ну, я думаю, переживемо ми ці всі часи, і віруси, і багато чого переживемо. Загалом святковий маршрут у Києві складає 8 кілометрів. Організатори свята пропонують розпочати свою прогулянку з Софійської площі, де розташовується головна ялинка країни, потім перейти до Арки Дружби Народів, де знаходиться ялинка вже київська, і закінчити прогулянку на Контрактовій площі. Протягом усього маршруту на відвідувачів чекають цікаві локації, фотозони і ядки з сувенірами та гарячими напоями. Ось така ситуація на зараз. Студія. Дякую, Даніїле. Даніїл Снісар з Софійської площі. Там хоч і не без пригод, але таки засвітили головну ялинку.